Російські воєнкори розповіли про справжню катастрофу, яка спіткала російську армію під Кремінною у Луганській області. За їхньою інформацією, у цьому районі сотні російських солдатів, які зібралися в одному місці, були накриті ракетним ударом ЗСУ, внаслідок чого російська армія зазнала серйозних втрат. Згідно з цими повідомленнями, які розмістили відразу кілька російських воєнкорів у телеграм-каналах, військовослужбовців 20-ї дивізії Західного військового округу РФ зібрали в одному місці, де вони перебували 2 години, очікуючи на приїзд і виступ генерала Сухраба Ахмедова. Проте виступ не відбувся, оскільки українська армія вчасно засікла це скупчення та накрила його ракетами «Хаймарс». Деякі канали повідомляють про приблизно 1000 вбитих і таку ж кількість поранених росіян. І, судячи з істеричної тональності повідомлень, загиблих точно не менше, ніж внаслідок знаменитого новорічного удару по Макіївському ПТУ 1 січня 2023 року, в результаті якого загинуло більше 100 російських окупантів. Воєнкори вимагають покарання для генерала Ахмедова, який фактично підставив своїх підлеглих і зробив їх легкими мішенями для українських ракет. Однак навряд чи хоч хтось понесе відповідальність за цей інцидент, адже в російській армії не зважають уваги на втрати, а генерали воюють за принципом «баби ще нарожають».